Професія журналіста є однією з найбільш ризикованих у світі. Збройні сили України високо цінують самовіддану роботу журналістів, професійність і безстрашність у висвітленні російської агресії проти України. Ви створюєте потужну інформаційну зброю, яка допомагає українській державі перемогти. Ворог системно порушує норми міжнародного права. З початку російського нападу здійснено 283 злочини проти журналістів. 32 загинуло. Ваша сміливість, відповідальність, правдивість – запорука свободи слова в Україні. Дякуємо за вашу працю. Разом переможемо!